У Південній Кореї з'явилися автобуси відпочинку для медиків, які роблять тестування на ковід. Працівники центрів тестувань мають змогу з комфортом відпочити у прохолодному салоні, а подекуди навіть прийняти душ, поспати чи перекусити. Автобуси організував уряд. Як оцінили таке нововведення медики? Далі у сюжеті Нони Стефанової. Спекотно на вулиці, спекотно на роботі. Але працівники центрів тестування на ковід у Південній Кореї мають змогу комфортно відпочити. Неподалік таких центрів встановили спеціально обладнані автобуси. Тут є кондиціонер і душ. Можна випити кави і попоїсти традиційні для Кореї страви – кімчі або суп із локшиною. На роботі почуваюся так, наче застряг під спекотним куполом, як у машині без кондиціонера в розпал літа. Так гаряче, що навіть важко дихати. Але я приходжу сюди під час перерви. Можу відпочити у прохолодних і доволі затишних умовах. Це дозволяє перезарядитися і спокійно працювати після обіду. Робота в центрі тестування на ковід потребує посилених заходів особистої безпеки, щоб не заразитися від потенційних хворих. Медики вдячні за таку ініціативу влади. Я ношу захисний костюм, дві пари рукавиць, маску і щиток для обличчя. Все це створює додаткове тепло, дуже гаряче. Медперсонал страждає фізично, адже людей, які хочуть зробити тест, дедалі більше. Та й погода стає теплішою. Сюрприз для медиків, але не новинка для Південної Кореї. Такі автобуси вже давно використовують для відпочинку поліції і пожежно-рятувальних служб. Тепер вирішили передати їх медпрацівникам. Тривалий спалах COVID-19 і спека створили складні умови для медиків, які мають працювати тривалий час у захисних костюмах, масках і рукавицях. Робочі умови медпрацівників схожі на робочі умови вогнеборців, тому ми вирішили і їх забезпечити такими автобусами. Поки що у корейських містах встановлено 22 таких автобуси. Вони працюють за принципом ротації і їздять від одного центру до іншого. Невдовзі влада планує додати ще понад 80 автобусів для відпочинку, адже вони користуються неабияким попитом. Нонна Стефанова, 5 канал.